Незважаючи на зниження захворюваності, про яке ми вас повідомляємо вже четвертий тиждень поспіль, відповідно і зниження, можливо, настороги, хотіла б сказати, що епідсезон ще триває, він не завершився. І якщо попередні тижні ми інформували про досить різке зниження захворюваності на всій області, про те, що порогові рівні не перевищуються по області загалом, але на сьогодні темпи зниження дещо сповільнилися, і фактично ми зараз є на тому сезонному рівні, який звичний для такого періоду року, що сезону, в неепідемічні періоди. Наразі захворюваність є нижчою за епідемічний поріг на 45,7%, не перевищується порогові значення в жодному з районів, не перевищуються вони в місті Чернівцях, але тоді, як і по області загалом, і по більшості районів області захворюваність на ГРВІ та грип знижується, в трьох районах – це Вижницький, Заставнівський та Кільменецький – відмічається за попередній тиждень несуттєве зростання захворюваності. Попри те, що зниження все ж таки відбувається загалом, хотіла б сказати про те, що випадки грипу серед інших гострих респіраторних вірусних інфекцій реєструються до сьогоднішнього дня, і практично щодня ми отримуємо повідомлення про нові випадки грипу. Тому, зважаючи на те, що заразною є хвора людина і джерелом інфекції у всіх випадках є хвора людина, до того часу, поки грип в області реєструється, до того часу, відповідно, є ризики розповсюдження інфекції у випадку, якщо не будуть дотримуватись наші рекомендації, які є простими, але насправді золотими. Стосовно того, що у випадку виникнення ознак грипоподібного захворювання необхідно залишатись вдома, припинити активне спілкування, особливо це стосується всіх, хто працює або відвідує організовані колективи. Це і заклади освіти, це і заклади соціального спрямування, або працює в закладах та установах, де професійна діяльність пов'язана із частим і щільним спілкуванням з іншими людьми.